Итак, начнем с капота. Тут-то. Дальше. Тут-то кромка. Тоже пришла. Если видно. Зараз я покажу. Покажу его с другой стороны. Он тоже там в таком печальном стане, что. Тому я говорю, не знаю. Может, капот легче просто, блядь. Тоже от донора бы взять. Дивись, как оно выглядит ужасно. Тут. Теперь дивись. Он весь вот такой, блядь. От початку до конца. Я думаю, что это будет тяжко врятувати, чтобы оно потом снова не вылезло. Добре. Идем. Ну, понятно, что то крыло, что я ударил, то оно под замену. Бампер тут йде, ну, але я так думаю, що якщо будеш робити, то напевно, що весь моє серце. Так. Двері воно тако заламалося. Тут, напевно, усилитель йде, воно простой усилитель зачепилося, так підозрюю. Поріг. Так ти говорив, треба буде купити, то купим. Питання, чи воно там вище не пішло. Так, бачиш, там іде корозія теж. Тут они на цій нема, тут на тих других зараз це покажу. Оті двері. От кант. Він отак от заламався. Пішло сюди. Крило. Тут пішов такий добрячий залом. Вийшов гордик. Маєш. Тоже звернув увагу, що в мене тут, де кріпиться замок, тут теж пішла корозія. Тут не видно, там з другої сторони видно, що тут пішли попиришки, тільки почалося. Знизу воно теж так печально, блядь, виглядає. Якщо можна буде, будеш то робити, то може якось ще дно забезпечити. По задній арці тут пішли рижики. І так от пішло сюди. Дим. Ну, невідомо, що там буде, як бампер зніметься. Бампер теж покуцав. Задній бампер теж треба було б, блядь, вже як робити, то робити все. Він цілий тільки, має коцки. Далі. То, що я говорив, стики. Маєш тут. Десь воно так от виглядає. Я так бачу, що воно, напевно, тут пішло теж. З другої сторони тільки почало. З другої сторони тільки почало. Якось так, добре, задня ляда. Задня ляда теж вона почала її брати корозія. Постирався лак по канту. І то, що я говорив, що в
дерево його ззаді притулив, не сильно, типу, ну, але воно так-то його, типу, ну, фактично не видно, типу, але є. По контакту вона вся, типу, отак. Тут, виходить, той молдинг, блядь, відійшов. Його буде зняти, потім назад, звісно ж, приклеїти. Сама ця частина ляди, не бачив десь, щоб в неї була якась корозія, щось типу того плану. Стойки потім собі поміняю, та ще тримаю. Але теж і пиздець, ну то таке, то вже не до тебе питання. Я так розумію, що її малювали, бо тому що тут воно так все, ну, не дуже красиво, хоча й з тої сторони теж воно так виглядає. Може воно так з заводу. Немає поняття. Так, йдемо наразі на цю сторону. Рижики пішли, блядь. По арці. Тут. Не знаю, в якому стані та арка тут пішла. То що я говорив. Задня дверка, арка. Ось тут рижик пішов. Не знаю, як там далі. Дивися. Кріплення замка. Тут пішло. Маю таку, що тут вмятину на арці одну і другу. Не знаю, чи буде видно на відео. Коротше, тут воно є. На відео не дуже видно. Йдемо далі. Ці двері. Воно вроді все нормально, но я почав бачити, що тут, де дверки відкриваються, починає помаленьку теж йти корозія. Якщо робити цілу машину, то би пасувало би то все зробити. По кантах ця ще нічого, нормально. Знизу не видно, що воно десь щось гнило чи щось в тому плані. Ти ліпше знаєш, звісно, де дивитись. Тут все нормально, тут нема нічого, не видно принаймні. Так же саме тут, по цьому я нічого не бачив. Ну то що, отакі коцки якісь є. То вже якби робити, то вже би пасувало, то все якось зробити, щоб було нормально. То що таке? Я взагалі не знаю, перший раз бачу. Ладно. Тут. Починаємо ту арку. Теж видно, що от корозія от з цього місця чекає зараз. Корозія з цього місця починається. Маєш, яка вона красива знизу. Опа! Тут воно якось так виглядає. Я думаю, що це якось то ви зробив. Це крило. О, типа, рижики починаються. Рижики, типу, отут починаються отак от. Помаленьку, типу. Передній бампер був мальований колись. Навіть видно переходи. Тут якийсь скол, ну це типа. Це типа таке. Якось так. Добре, йдемо до даху. То, що я говорив.
Подмаєш скло, пішли ризики отут. Я думаю, що тут, от, певно, там печально воно все. Зараз собі дам другу сторону. Ну тут теж пішло навички. От пішли рижики. Скло треба було би знімати. Скло в мене типа з підігрівом, але реально просто вони приїбалися, коли мені лабаш міняли, воно мені не то скло поставило. Ну типа, воно фізично не підключено. Підігрів. Дальше сколи. Сколи по цьому. Раз. Є люк. Я думаю, що це, напевно, тобі буде трошки проблематично, не знаю. Ну, мені так здається. Тут маєш скол. Тут найбільший скол. Ну, скол то вже, блядь, рижа фігня. Якось так. Вроді би, якби все показав, не знаю. Тут теж такий блік. Щось мені, у нас був град великий, типу, то десь я дістав все-таки. Тільки в тому от місці, тут от ще десь було. Отут. Тут ще одна є. Якось так. Можете своїм, вона якби до тебе приїхала, то своїм, як то кажуть, професійним оком, я думаю, що ти би набагато краще то оцінив масштаб роботи. На жаль, не можу зараз приїхати, жінка тоді привезла би машину. Десь я бачив, з тамтої сторони на стоїці вроді скол є. Да, ось тут. Тож скол є, який, блядь, рано чи пізно вилізе. Добре, якось так, ну понятно, що. Я думаю, це можна врятувати, він в'їбав, типу, тут тріщина пішла. Якщо візьму донора, то я думаю, що там то буде, мало би бути ціле. Маю таку надію. Так що якось так. Надіюся, таке більш-менш чітке відео тобі зняв. Тоже дверька, ота має ризики. Вже почалось, не знаю, чи я показав мені. Коротше, отакі тупороги. Добре. Давай.